Після відвідування цього міста життя розділяється на до та після. Неаполь. Вітаю вас на каналі Look Up. Сьогодні ми відправимося на невеличку прогулянку до міста, яке відоме на увесь світ. Тут народилася піца Маргарита, маринара та пісня «О Соле Міо», яку ви хоч раз в житті, але точно де-небудь чули. Неаполь є дуже колоритним та автентичним містом, і в цілому він дуже відрізняється від таких популярних напрямків, як Мілан, Рим, Флоренція або Венеція. Та що вже казати, якщо він відрізняється навіть від Апулії, хоча це дуже близький йому за духом регіон. Насправді, перше, що помічаєш, коли потрапляєш до Неаполю, це просто жахливий рух транспорту. Дороги переповнені автомобілями та скутерами, за що нашого головного героя сюжету без перебільшень можна назвати італійським балі. Тому будьте обережні при перетині вулиці або коли знаходитеся за кермом, тому що навіть в легкій формі це все виглядає ось так. Проте, хоч водії і літають, в той же час пішоходів зачіпати вони бояться, оскільки покарання за таке порушення доволі жорстоке. Власне, район Гарібальді, в якому розташований залізничний вокзал, є самим небезпечним місцем, тому слід уважно слідкувати за своїми речами. Думаю, на таких загальних інформаціях ми зробимо перерву для звичайної прогулянки та трохи порелаксуємо. Неаполь – це столиця регіону Кампанія.
А цей регіон славиться моцарелою з молока буйволів. Зокрема, найсмачнішою є одноденна моцарелла, яка називається моцарелла джорната. Її можна купити тільки в Італії і бажано зранку, щоб до вечора встигнути її з'їсти. Також обов'язково завітайте до піцерії Да Мікеле, щоб скуштувати знамениту піцу Маргариту, як Джулія Робертс у кіно «Їж, молись, кохай». Реставрація будівель та відновлення старих частин міста – це процес, який майже ніколи не завершується. Якщо ви плануєте відвідати Неаполь, то по приїзду не думайте, що вибрали невдалий час для подорожі, адже подібні будівельні роботи тут проводяться протягом усього року. Однак це не завадило нам роздивитися як слід Кастель Нуово – величезний і могутній середньовічний замок, який розташований на березі Неаполітанської затоки. Замок являє собою фортецю з 5 потужними вежами. Тріумфальна арка раннього відродження є входом. Кастель Нуово був побудований в 13 столітті та був резиденцією королів і намісників Неаполя. Зараз тут розташований міський музей з різними колекціями та картинами з акцентом на італійський живопис 19 століття. За одним із переказів, Кастель Нуово побудував знаменитий давньоримський поет Вергілій. За легендою, він не тільки писав вірші та поеми, а був ще й магом. Десь там у стінах замку Вергілій заховав кришталеве яйце. Воно й гарантує безпеку місту навіть від самого Везувію. З часів Вергілія замок неодноразово перебудовувався, але яйце так і не знайшли. Позаду Кастель Нуово знаходиться морський порт Неаполя, звідки можна дістатися Кіпру, Корсо, Сардинії, Сицилії та Ліпарських островів. Впевнена, що це не єдині маршрути, тож якщо вам захочеться після Неаполю відправитися за межі цільної суші, майте на увазі, що Порто ді Наполі до ваших послуг.
Поряд з цією локацією знаходиться приголомшливий середньовічний замок Кастель дель Ово. Він є найстарішим збереженим зміцненням Неаполя. Період заснування фортеці датується 6 століттям, і в даний час Кастель дель Ово відкритий для вільного відвідування. Абсолютно кожен місцевий житель порадить вам обов'язково відвідати галерею Умберто І, або, якщо її називають, Неапольський пасаж. Неаполітанці пишаються тим, що галерея вища, ніж будівля оригінальної галереї Вітторіо Еммануеля II в Мілані. Цей архітектурний шедевр вміщує у своїх стінах десятки магазинів, бутиків та кафе. Варто туди зайти лише для того, щоб помилуватися склінням неперевершених масштабів. П'яцца дель Плебісцито – це найзнаменитіша площа Неаполя. Це великий відкритий простір, заповнений важливими будівлями і статуями, такими як Королівський двір та Базиліка Сан-Франческо да Паула з колонадою.
Вона побудована в 19 столітті за зразком пантеону. Також на локації розміщено палаццо Салерно, палац префектури та статуя, присвячена Карлу III, королю Іспанії. Від себе ми радили б це місто лише тим, хто дійсно любить активні подорожі, довгі піші прогулянки до цікавих локацій та людні гучні місця. Бо саме це все й характеризує Неаполь, його колорит та унікальність. Це активна туристична точка, яку варто побачити на власні очі. І повірте, це місто може викликати у вас найрізноманітніші емоції. Не забувайте дивитися вгору, особливо в Неаполі, адже там можна побачити щось особливе. Підписуйтеся на канал, залишайте коментарі та не забувайте про лайки. До нових подорожей цікавими містами, а може й країнами.